Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Литва продовжує надавати військову підтримку Україні та нещодавно відправила в Україну командно-штабні машини М577. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни. Як зазначили у міністерстві, техніка вже прибула в Україну. Машини призначені для забезпечення радіозв'язку та управління у тактичній ланці сухопутних військ. Нагадаємо, у 2022 та 2023 році Литва вже передавала Україні командно-штабні машини. У 2016 році Литва закупила 168 німецьких бронетранспортерів М577. Уряд Литви виділив фінансовий пакет для закупівлі близько 3000 FPV-дронів, які будуть передані Україні. Про це нещодавно повідомила прем'єр-міністр країни. Вона відзначила важливість допомоги Україні та наголосила, що її країна долучиться до міжнародної ініціативи закупівлі FPV-дронів «Камікадзе» для України. За період з 24 лютого 2022 року до 2024 року Литва передала Україні допомогу загальною вартістю понад 1 мільярд євро. Міністр оборони Естонії сказав, що країна знайшла ще мільйон снарядів для Збройних сил України. Про це повідомляє естонське видання. За словами міністра, термін доставки цих снарядів становить 2 місяці. Естонія вже шукає фінансування для їх закупівлі. Тим, хто готовий зробити фінансовий внесок, міністр закликав зв'язатися з ними. Зазначено, що замовлення включають снаряди калібру 155 і 152 мм. До пошуків для України додаткових систем протиповітряної оборони в першу чергу «Петріот» приєдналась Велика Британія. Про це нещодавно повідомив міністр закордонних справ України після розмови з британським колегою. Як він зазначив, ми узгодили наступні кроки щодо пошуку та доставки в Україну додаткових систем ППО, насамперед «Петріот». Зазначимо, що до цього з ініціативою активації пошуку «Петріот» та інших ЗРК виступила Німеччина. Невдовзі українські захисники будуть масово використовувати українські бойові роботизовані платформи. Про це нещодавно повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Він зауважив, що технічні команди українських виробників постійно працюють над покращенням своїх продуктів, які вже застосовуються у військах. Йдеться не лише про дрони наземного і повітряного базування, а й про роботизовані комплекси, які можуть виконувати задачі розмінування та дистанційно керовані ударні платформи. 95-та бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України отримала партію нових 120-мм мінометів від благодійників. У прес-службі бригади розповіли, що це озброєння отримали від фонду допомоги армії «Повернись живим». Десантники наголосили, що завдяки благодійній організації арсенал бригади поповнився новенькими мінометами. У бригаді зазначили, що ця партія озброєння вітчизняного виробництва. Одна з областей України передала додаткові 600 українських FPV-дронів 72-й окремій механізованій бригаді. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Повідомляється, що більше сотні FPV-дронів «Камікадзе» з нічним баченням. Всі дрони були закуплені за кошт обласного бюджету. Начальник ОВА подякував бізнесу, який сплачує податки, і цим самим дає змогу максимально підтримувати українських військових. Українські благодійники готують для військових 1000 невеликих детекторів дронів «Цукорок». Бюджет проєкту склав трохи менш ніж 2 мільйони гривень. Про це нещодавно повідомив український волонтер. Пристрій збирається волонтерською групою. Він дуже компактний, можна носити в кишені. Попереджає про наближення БПЛА звуковим сигналом, показує його тип і потужність сигналу. У 2023 році фахівці вдосконалили пристрій, зробили корпус із кращим захистом від вологи, додали роз'єм Type-C для заряджання та можливість відстежувати квадрокоптери.
Із початку року через дію відкрили 57 665 віз осіб підприємців, що на понад 40% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Про це повідомляє міністр цифрової трансформації України. Загалом із травня 2021 року, коли запустили у дії послугу автоматичної реєстрації ФОП, українці відкрили 535 тисяч нових ФОП. Також міністр анонсував нову послугу в дії «Е-підприємець». Обсяг виконаних будівельних робіт в Україні у 2023 році збільшився на 41,5% порівняно з 2022 роком і становить 162 мільярда 700 мільйонів гривень. Про це свідчать дані Державної служби статистики. У грудні 2023 року обсяг будівельних робіт перевищив показник грудня 2022 року на 35%, а попереднього місяця майже на 86%. Чистий прибуток державної нафтової компанії «Укрнафта» за 2023 рік склав 23,5 мільярда гривень. Такий результат зафіксувала міжнародна компанія після завершення незалежного аудиту. Зазначається, що дивіденди за минулий рік вдвічі перевищують кумулятивний результат останніх 10 років. У 2023-му компанія сплатила 26 мільярдів гривень податків та зборів і перерахувала більше 8 мільярдів гривень дивідендів. Упродовж березня на українському ринку нових вантажівок було реалізовано 1056 авто, що на 31% більше, ніж у березні минулого року. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Загалом за перший квартал 2024 року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили 2900 нових машин, що на 28% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Українська сервісна IT-компанія придбала 100% акцій американської компанії з офісом у штаті Міннесота. Це друге стратегічне придбання компанії. У 2022 році компанія вже придбала британського постачальника IT-послуг. Поглинання американської компанії допоможе українській посилити свою присутність на ринку Сполучених Штатів Америки і поглибити експертизу в цифровій медицині і розробці технологій для медичного устаткування. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.